Чоловік Ольги Караванської, Сергій, захищає Україну на Харківщині. Жінка розповідає, на війну пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Коли в 2014 році почалася війна, він також ходив в військкомат, але його не взяли, бо у нас троє неповнолітніх дітей малих ще було, і там по здоров'ю були питання. Тобто, отак. А тут вже якби питання не стояло, то і все, і на другий день він з речами. Півтора місяця вони були тут в Тернополі, а потім на схід. Ольга каже, також планувала йти воювати, але вирішила залишитися і зайнятися волонтерством. Я казала йому, що я піду з тобою, але він, ну і діти, це було важко для усіх, якби, і вони кажуть, ні, мама, перестань, ти нікуди не підеш, ти будь тут. І я тоді вирішила для себе, що раз я буду вдома, значить я буду максимально допомагати, чим зможу. І йому, от тоді я пригадую ці перші дні, коли треба було аптечки, коли треба було якусь амуніцію, нічого не було, ніхто ще й не знав. Я взагалі не знала, що таке підсумок. Там умовно, чи там розгрузка, і що таке РПС, чи що таке там, ну, одним словом, це було для мене зовсім все нове. І отак помаленьку я допомагала чоловіку, його друзям, ну, от, діставати всі такі необхідні там речі. У серпні чоловік Ольги отримав поранення. Після лікування та реабілітації повернувся на службу, каже жінка. Вони були і під Ізюмом, і Краматорськ, Слов'янськ, постійна тривога. Тобто є дзвінок вранці, там чи смс-ка, все, ти якось трошечки розслабилася. І це, тим більше, що він ніколи не розказував. Завжди, коли питаю, там, що там у тебе, в мене все добре. Десь там щось чую, що стріляють, ну, на початку ще так це. Та у Люсі це далеко, там, ну, якби він ніколи не напружував такої обстановки, щоб там я переживала. Ольга разом з іншими волонтерками почала допомагати пораненим бійцям, які перебувають у тернопільських лікарнях. Жінка перевозить їх, а також шукає дороговартісні ліки. Ми отак почали приходити спочатку просто приносити різні смаколики в лікарню. От потім почали так помаленьку поступово проблеми і питання, які потрібно хлопцям вирішити. От і я сміюся, що я трохи такий як сірий кардинал, тому що у мене, ну, немає стільки вільного часу, щоб приходити там щодня в лікарню. І це я працюю на двох роботах, діти, ну, одним словом, різні ще такі моменти. Але я завжди, як то кажуть, на зв'язку, завжди на підхваті. Якщо треба когось привезти, відвезти, якщо потрібно там ліки. Більше року ми воюємо, але дуже багато людей забувають про те, що це наша війна. Це не війна тих людей, які там на сході, це не війна тих чоловіків, які пішли воювати, це не війна тих жінок і так далі. Це наша спільна війна і наш спільний біль, який потрібно допомагати переживати один одному. Людмила Будькалець, Андрій Бодак, Суспільне, новини, Тернопіль.